Дорогу молодим уряд Фінляндії очолила наймолодша прем'єрка у світі Санна Марін. Їй лише 34 роки. Про плани молодої соціал-демократки та її заяви щодо України розкаже Тетяна Логунова. 99 голосів за, 70 проти, і уряд Фінляндії очолила наймолодша прем'єрка у світі. Парламент країни затвердив призначення Санни Марін на цю посаду. Парламент поінформує президента республіки про результати голосування. Засідання завершено. Соціал-демократка Санна Марін очолить коаліцію з 5 партій. Причому лідери усіх політичних сил, що увійшли до урядового союзу, теж жінки. І двоє з них ще молодші за прем'єрку. Фіни вже охрестили цю коаліцію жіночою п'ятіркою. Тішуся, що матимемо таку молоду прем'єрку. Це крок у правильному напрямку. Добре, що старше покоління дає дорогу молодим. Молодь – це наше майбутнє. Санні Марін 34 роки, останні 10 вона в політиці. Одразу після закінчення університету її було обрано до міської ради Тампере. Потім вона стала депутатом парламенту. Ще пізніше очолила Міністерство транспорту і зв'язку. Росла в одностатевій родині, виховує маленьку доньку, дуже активна в соціальних мережах і не думає від них відмовлятися. Що стосується соціальних мереж, то я передусім людина, хоч і прем'єрка. Не змінюватиму своєї поведінки. Звісно, буде обережніше у висловлюваннях, бо їх трактуватиму як позицію уряду. Але я залишаюся звичайною людиною. Перший візит Санни Марін буде до Брюсселю. Завтра вона братиме участь у саміті лідерів ЄС. Ця поїздка непрохідна, адже саме зараз у Євросоюзі головує Фінляндія. Будемо активними в Європейському Союзі і глобально. Цей тиждень буде напруженим. Хочу відвідати Брюссель і познайомитися з європейськими колегами. Рада, що Фінляндія привернула міжнародну увагу. Це можливість розповісти, якою є Фінляндія і її жителі. Заяв щодо України Санна Марін поки що не робила. Утім, соціал-демократи, яких вона представляє, не раз наполягали на виконанні Мінських угод і засуджували загарбання Криму. Як довго Санна Марін пробуде наймолодшою очільницею уряду в світі, поки що невідомо. Все залежить від перебігу коаліційних переговорів у Австрії. Там, найімовірніше, уряд знову очолить канцлер Себастьян Курц, якому, нагадаю, 33 роки. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».